15 листопада відбулося засідання постійної комісії Смілянської міськради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій. Розпочали роботу і члени з питання штрафів, які інспектори виписали несумлінним містянам, що спалювали залишки рослинності. Про результати роботи в цьому напрямку присутнім доповів начальник міського управління житлово-комунального господарства. Інспекція, яка здійснювала чергування на протязі 4 неділ. Спочатку проводилось перші 2,5 неділі роз'яснювальна робота. Скажімо так, присікали порушення, вони тушили палії. Останні 10 днів здійснювали вже, то есть, виписували протоколи. Це щодо паліїв. Відбували на попередній сесії про 3 протоколи, 2 вже були оформлені, подані на адмінкомісію, притягнуто до відповідальності, накладено штраф 340 гривень, якщо я не помиляюсь. І по моїй інформації, вроді сплачені, але ж вони сплачують на рахунок міської ради. Третій, ну, чекаємо до сих пор паспортних даних людини. А хтось вивчав питання коптерів? Наскільки це законно фіксувати? Піднімалось таке, піднімалось нами таке питання, але також при придбанні 2 навіть одиниць, скажімо так, коптерів, з юридичної точки зору, за допомогою поліції, ми зможемо притягувати до відповідальності. Він буде фіксувати, він буде фіксувати адресу домоволодіння, де здійснюється порушення, буде фотофіксація порушника, і якщо поліція нам буде допомагати, ми будемо до них звертатись, надавати їй матеріали щодо встановлення осіб. Тому що під час здійснення такої фотофіксації ми не можемо встановити особу, яка здійснює адміністративне правопорушення. Змін протокол, якщо я не помиляюсь, складається на фізичну особу, яка здійснює порушення. А якщо здійснюється адмінправопорушення на території домоволодіння не власником, то у нас буде проблема з встановленням правопорушника. З'ясувавши усі нюанси адмінпокарання тих, хто свідомо наносить шкоду довкіллю, спалюючи на тернах міста рештки рослинності, члени комісії перейшли до розгляду єдиного проєкту рішення порядку денного засідання. На порядок денного засідання нашої постійної комісії виноситься одне питання. Воно було надіслано на електронні пошти. Це проєкт регуляторний акт про затвердження методики розрахунку орендної плати за оренду комунального майна міста Сміла. Надання висновку, експертного висновку комісії. По суті, цей документ він передбачає таких 3 напрямки. Перше, ми повинні затвердити в методиці ставки для тих орендарів, які визначені законом про оренду, стаття 15. Ті, що проходять на оренду без аукціону, вони здають експертну оцінку, визначена ставка, ми повинні застосовувати. Це перший момент. Другий, ми повинні залишити ті ставки для орендарів, які уклали договори раніше. І в них були визначені ставки. Тобто ми залишили їх там 4 позиції всього. Тобто якщо в мене, наприклад, є Астеліт, і в нього договір оренд був у 2019 році, орендна ставка була 40, то він по цій ставці продовжить у 2022 році без аукціону. Зрозуміли? І третій момент, який ми повинні відобразити в методиці, це індексація. В державі вона раз у рік. На що сам фонд держмайна скаже, це працівники, що це незручно, втрачаються кошти, а якщо буде гіперінфляція, то зрозуміло, що нарахується велика сума тоді в кінці року, і хто її буде платити. Тому ми залишили для нас місячну, щоб було оце такі нюанси.